Вітаю! В прямому ефірі новини на Суспільному. Про життя Одеського регіону розкажуть наші кореспонденти та я, ведуча Ксенія Процепова. 14 людей залишаються зниклими безвісти під час пожежі в Одесі. Про це розказав начальник обласного слідчого управління Нацполіції України Сергій Шайхет. За його словами, вчора близько 10-ї вечора правоохоронці отримали інформацію про втрату зв'язку із студентом інституту, де сталася пожежа. У вечірній період часу було встановлено труп однієї жінки, яка виявилась викладачем університету. Таким станом у нас було 13 вже осіб, які безвісти відсутні. І після 10-ї години вечора до органів Національної поліції звернулись родичі про те, що вони втратили зв'язок із студентом вказаного університету. Таким чином, станом на даний час безвісти зниклих вважається 14 осіб. На місці пожежі продовжують пошуково-рятувальні роботи. Станом на 11-ту годину дня там працювало 267 рятувальників та 47 одиниць техніки. Вони прибрали 300 кубометрів сміття та конструкцій. Розчищення провели на першому та другому поверхах будівлі та в арці. Зараз рятувальники намагаються знести частину фасадної стіни, що у внутрішньому дворі, аби пройти вглиб будівлі. Про це розповів очільник обласного ДСНС Віктор Федорчак. Здання воно має квадратну форму. Всередині є двір. Тут знаходиться арка, в цьому місці знаходиться арка. Для того, щоб зайшли рятівники всередину, арка ввалилася. За ніч ми витягнули повністю з арки весь все сміття. Тепер для того, щоб зайти в подвір'я сюди, нам потрібно завалити цю стінку, тому що вона ходить, ця стіна. На всьому висоті? Відповідно, так. Да. Поставили маячки, і вона ходить. Зараз біля будівлі на розі вулиць Пушкінської та Троїцької створили штаб-квартиру для допомоги людям, які перебувають на місці події. Про це розказала студентка економічного коледжу Анастасія Кілюшик. У нас є штаб-квартира, там, де знаходяться наші студенти, які допомагають людям, согріваються, робимо чай, робимо їду. Ми робимо це повністю безплатно. Двоє травмованих під час пожежі працівників ДСНС перебувають у реанімації. Один з них у комі. Інші четверо знаходяться у задовільному стані. Про це розказав головний лікар Одеської міської клінічної лікарні номер 1 Євген Григорів. Усього в медичному закладі залишаються шестеро травмованих. Один із них пострадав достатньо серйозно. Там тяжела черепно-мозгова травма. Це тут представник ДСНС, який намагався по лестнице взобратися наверх. И на него упала вот та 17-летняя девушка. Состояние, можно сказать, даже критическое. У второго представителя ДСНС действительно травма костей таза. Состояние его относительно удовлетворительное. Станом на 9-ту годину ранку в лікарнях Одеси залишаються 22 людини, 9 з них – неповнолітні. Цю інформацію повідомила заступниця начальника обласного управління охорони здоров'я Оксана Рокунець-Сорочан. В обласній дитячій клінічній лікарні залишається 7 дітей, в клінічній лікарні номер 10 залишається 5 осіб, в міській клінічній лікарні номер 11 залишається 2 особи, і в університетській клініці залишається 2 особи. Наші кореспонденти продовжують слідкувати за подіями, подробиці у наступному випуску. Нагадаємо, 4 листопада в Одеському екологічному коледжі, що на розі вулиць Пушкінської та Троїцької, сталася пожежа. Загоряння почалося на 3-му поверсі в кабінеті завідувачки учбового закладу. Загалом вигоріло 4 тисячі квадратних метрів. Правоохоронці розглядають дві версії загоряння – порушення правил пожежної безпеки чи аварійна робота електрообладнання або навмисний підпал. Зазначимо, шестиповерховий будинок вважається пам'яткою архітектури. Його побудували у 1914 році. Зараз там розташована низка фірм та установ. Серед них Інститут морської біології, Одеська філія Інституту археології Національної академії наук України та коледж економіки, права і готельно-ресторанного бізнесу. Сьогодні в Україні відзначають День Збройних Сил. З нагоди святкування в Одесі відбулася церемонія покладання квітів до пам'ятного знаку. Її провели о 10-й ранку у сквері Героїв Небесної Сотні, що на проспекті Шевченка, 4. На заході були присутні військові, прикордонної служби України, місцеві мешканці та чиновники. Державна прикордонна служба теж приймає активну участь в операції об'єднаних сил. В нас, на жаль, є і втрати, про які ви знаєте, наших 70 побратимів загинуло, захищаючи нашу державу.
ми сумуємо за ними. І це свято для нас теж важливе в нашій системі охорони державного кордону. На жаль, воно сьогодні носить такий траурний відтінок, тому що наше місто і наша область сумує за загиблими нашими громадянами, які загинули під час цієї страшної трагедії. Тут, на нашій землі, в нашій країні, обязаны это помнить, потому что вооруженные силы – это тот орган, который охраняет наш суверенитет, наше государство. Есть такая профессия – родину защищать. И родину защищают отважные, мужественные люди. Они выбрали это своей профессией и несут через всю свою жизнь ответственность за безопасность наших людей. Одеські спортсмени посіли призові місця на міжнародному турнірі зі спортивної гімнастики. Про це повідомляє відділення Національного олімпійського комітету України в Одеській області. Спортсмени виступили на 8-му міжнародному фестивалі з гімнастики «Дунавська перла», який відбувся в Болгарії. Представники клубу «Тріумф» у змаганнях зі спортивної гімнастики завоювали 27 медалей, з яких 14 золотих, 5 срібних та 8 бронзових. У багатоборстві на п'єдестал вийшли троє одеських гімнастів: Максим Мельник, Артем Кириленко і Олександр Барон. І наразі це всі новини. З наступними випусками вас познайомить моя колега Ольга Міщук. На своїх екранах ви бачите посилання на наші сторінки у Facebook, Instagram та канал на YouTube. Залишайтеся з нами у соціальних мережах. Я з вами прощаюсь. Гарного та вдалого дня.